Тремтіть, фанати коміксів Марвел та стрічки Люди Ікс. Росомаха повертається! З 2000 року триває кіноепопея про людей з надздібностями, центральним героєм якої є мутант з талантом до регенерації. Росомаха, він же Логан, знову ступає на стежку війни, як і Х'ю Джекман, котрий за ці роки встиг прорости до свого екранного персонажа. 1 березня о 20:20 у кінотеатрі «Україна» відбудеться вечірка та допрем'єрний показ фантастичного екшену «Логан Росомаха», який розкаже історію вже підстаркуватого захисника планети. За сюжетом нового фільму Логану та професору Ксав'єру треба протистояти могутній злій корпорації та її лідеру Натаніелю Ессеюсу. Але проблема полягає в тому, що у Логана через рік поступово зникає сила, а професор Ксав'єр і зовсім втрачає пам'ять через хворобу Альцгеймера. Проте на допомогу чоловікам приходить дівчинка на ім'я Лаура Кінні, яка є клоном Росомахи і має його здібності. Яким буде майбутнє цілого світу, глядачі зможуть побачити зовсім скоро. А ще кожного гостя презентації чекатиме фуршет та розважальна програма. Тож не прогавте свій шанс, кіномани!